Тут цікаво підвести певні підсумки Мюнхенської безпекової конференції. Ми дуже багато заяв там чули. Не всі вони нас, звичайно, порадували. Зокрема, очільника Чехії стосовно певних там чи то мирних переговорів, чи то поступок. Стосовно Макрона, який не готовий нищити, скажімо так, Російську Федерацію. Які ми можемо зробити висновки з цієї конференції? Чи сформулював, по-перше, Захід своє бачення закінчення війни? І наскільки він готовий з нами йти до переможного кінця? Ну, дивіться, як на мене, все ж таки дуже важливо, що ця Мюнхенська безпекова конференція, вона була присвячена безпосередньо вторгненню Російської Федерації в Україну, тобто безпосередньо війні України. Надзвичайно важливо, що запрошений був відкривати цю конференцію президент України Володимир Зеленський, який у своїй вступній промові, в принципі, зробив багато абсолютно вірних на стратегічних акцентів як для Європи, так і для всього світу, саме в плані стратегування в безпековому контексті. Як на мене, надзвичайно важливо, що він звернув увагу на ризики, дестабілізації внутрішньої, яку намагається досягти Кремль, тому через різні інструменти, впливаючи на внутрішньополітичну ситуацію в Європейському Союзі, вкидуючи через різного роду емісарів, засоби масової інформації, формуючи думку про те, що вони втомилися від війни, про те, що в них є багато економічних проблем і питань з безробіттям. Тобто, все роблячи для того, що, в принципі, стратегічно вони прийняли його позицію на відносно мирних перемовинах на його умовах. І другий ризик, як на мене, стратегічно, який був зазначений, надзвичайно важливий для європейців і для всього світу, що Путін зараз і Кремль робить усе можливе, щоб сконцентрувати навколо себе додаткові голоси і бачення Організації Об'єднаних Націй за рахунок країн Африки та Латинської Америки. Тобто, якщо насправді європейці будуть розуміти, що війна не йде тільки в Україні, а що війна насправді йде і по відношенню до них самих з боку Кремля, то і відношення до цієї війни буде абсолютно іншим. Тобто європейці ж намагалися саме, і не тільки європейці, під час цієї безпекової конференції все ж таки визначитися з стратегічними цілями. Що ж робити далі з Російською Федерацією? І тут насправді вони, не питання було, як на мене, чи коли має закінчуватись війна, а питання мало бути, як вона має закінчитись, щоб не було повторення агресії і відносно України, і відносно інших країн з боку Російської Федерації. І ключовий аспект такого, як зазначив Зеленський, співвідношення Давида та Голіафа, да, що Голіаф, да, він похитнувся. Європейці і наші ключові партнери за океаном, в тому числі, мають розуміти, що вони не просто на боці добра, не просто на боці демократії та цінностей, а що вони на боці переможця. Тому що коли вони допомагають переможцям, і їхній рівень риторики є абсолютно інший. А от, як на мене, першим таким значним дійсно досягненням, який публічно ми побачили за наслідками вже першого дня Мюнхенської конференції, це те, що Шольц вже закликав усі країни Європейського Союзу все ж таки надати танки Україні. А після його багатомісячних лавірувань, да, відносно танків, це прозвучало досить, з одної сторони досить дивно, а з іншої сторони надзвичайно рішуче. І це говорить про те, що в Європі вже визначилося з остаточною позицією, що Україну мають підтримувати до перемоги не тільки на словах,
словах, не тільки деклараціями, а й в справі. І що усі країни, а особливо лідери Європейського Союзу, це Німеччина та Франція, ну якщо говорити за європейський континент, да, то вони вже між собою, ми бачимо, навіть в політичній риториці намагаються так мовити, конкурувати, а хто ж краще допоможе Україні. І на це є в них свої політичні мотиви, в тому числі мотиви, а хто ж дійсно стане новим локомотивом, новим політичним лідером Європейського Союзу уже без залежності енергетичної і фінансової від Російської Федерації. Там цікаво дуже заділи, скажімо так, самолюбство кремлівського диктатора і загалом Москви слова Нуланд Вікторії про те, що, по-перше, удари по Криму цілком законні. По-друге, ну вона себе, знаєте, не стримувала, сказала, що якщо те, що ми бачимо під Бахмутом, це той анонсований російський наступ, то він убогий. Це пряма фактично цитата. Ну і це якийсь емоційний пресинг диктатора, чи як це можна охарактеризувати? Ну, давайте так. Нуланд завжди не особливо вибирала слова відносно і кремлівського диктатора, і всієї диктатури, побудованої ним. От. І вона завжди була на стороні цінностей, на стороні західного світу, а отже і на стороні України. Тому зараз ми маємо дійсно після цього року війни і року, який показав усьому світу, що Україна не просто може протидіяти так званій, да, другій армії світу, хоча вже в це поняття навіть ніхто не вірить, воно абсолютно нівельоване, да? От. Але всі дійсно повірили в перемогу України. І ця теза надзвичайно важлива, тому що за наслідком цієї тези і її продовження і реалізації ми повертаємо в контекст міжнародних дипломатичних перемовин саме повернення Криму. От. Про це говорили і українська сторона, про це не раз говорив Володимир Зеленський, про це говорив Буданов, і про це постійно говорять, відповідно, наші ключові стратегічні партнери, що і відносно зараз цілей воєнних на територію Криму Російської Федерації, що це є легітимними цілями, але разом з тим вони постійно раз за разом підкреслюють, що Крим – це, як і Донбас, тимчасово окупована територія ворогом. Тобто Крим був, є і буде Україною. І на відміну від риторики, пам'ятаєте, з 2014 року, коли Мінськ-1 і Мінськ-2 умисно вивели з контексту і розділили поняття Донбасу повернення і Криму, то якраз зараз, завдяки нашій успішній політиці, нам вдається не просто повернути Крим в контекст перемовин, а нам вдається абсолютно на інший рівень виносити питання повернення Криму усіма можливими способами. І дипломатичними, і військовими, і тима способами, які буде вважати за потрібне наше військово-політичне керівництво без оглядки ні на кого. Україна бойкотуватиме парламентську асамблею ОБСЄ у Відні, яка вже ось 23-24 лютого напередодні річниці повномасштабного вторгнення і у день її відбудеться. Російську туди делегацію пускають. Чому досі це відбувається? Ну, ми ж бачимо, і вже з вами щойно в ефірі говорили про те, що гібридизація війни, вона діє не тільки на нас, не тільки на полі бою, але дуже серйозний її кластер інформаційний. І розумієте, якщо от ми прожили рік у війні, ви, я, наші шановні глядачі, і ми розуміємо, що таке інформаційна гігієна, ми розуміємо, що інформацію потрібно перевіряти через офіційні джерела, ми розуміємо, як її вірно потрібно верифікувати і кому довіряти можна, а кому ні, що не потрібно довіряти усім там інформаційним помийкам через телеграм-канали або жовту пресу, то на превеликий жаль, окрім там наших найближчих сусідів і країн, які безпосередньо максимально включені в процес, то там країни Балтії, це та сама Польща, навіть в великому плані Франції,
Франція та Німеччина, то навіть країни тієї самої там Західної Європи, вони не настільки сильно не фільтрують свій інформаційний простір і впливати на їхнє формування суспільної думки за допомогою таких от інформаційних вкидів і ПСО з боку Російської Федерації, також, в принципі, це робиться з боку Росії. А що вже казати не про країни Європейського Союзу? Що казати про країни Середньої Азії, Близького Сходу, Африки, Латинської Америки, які просто шукають вигоду особисто для себе в будь-якому конфлікті, в будь-якій війні, і в тому числі в цих аспектах. Тому, насправді, не до всіх ще дійшло, що якщо Україні, саме Україні, зараз не допомогти усіма можливими засобами, які тільки є в наявності, і які ми просимо від наших партнерів, то їм самим доведеться брати зброю в руки і захищати свої домівки. Тому що тому що Російська Федерація, якщо Україна, не дай Боже, паде, в це я не вірю, але все одно, ми маємо про це проговорювати, і ми маємо про це повідомляти наших партнерів, що їм прийдеться захищати свої країни, що їм прийдеться захищати свої будинки. І набагато краще, щоб вони все ж таки дали нам все необхідне, і цю гідру придушили саме зараз, путінську гідру. Тому що Російська Федерація, як держава-терорист, як держава-агресор, вона, на превеликий жаль, не спиниться вже просто якимось дипломатичними заходами впливу. А навіщо Росія їде на ОБСЄ, власне? Використати це засідання як якийсь такий антураж гарний, щоб показати потім по телебаченню? Звичайно, вони показують, що дивіться, всьому світу показують, що дивіться, ви на слабкий захід колективний, де ваші демократичні цінності, де ваша демократія, де ваша єдність і солідарність, яку ви так багато декларуєте і говорите, якщо ми вже рік вбиваємо людей в Україні, вчиняємо акти тероризму, терору і геноциду майже щодня на території України, обстрілюємо мирні українські міста, об'єкти інфраструктури, не стріляємо по школам, садочкам, по всім цивільним об'єктам, і ви нас запрошуєте відповідно на засідання ОБСЄ. Та звичайно, це з однієї сторони, та мовити, російська пропаганда подасть як величезну перемогу взагалі бачення путінського світу, і що колективний захід надзвичайно слабкий, і те, що він ламає цю структуру, що він і правильно ламає, і що шлях путінський, путінського диктату, насправді вірний шлях. От до чого доведе зараз, так мовити, слабкість наших партнерів в допуску Росії, відповідно до таких міжнародних майданчиків. Цього, звичайно ж, не можна допускати, тому що Російська Федерація і її, скажімо, апологети, її партнери, вони тільки об'єднаються ще більше навколо відповідно путінського режиму і навколо тих ідей руського міра, які вони відповідно демонструють у всьому світі. Ну що ж, будемо слідкувати за подіями далі. Чекаємо, зокрема, на виступ Путіна вже ось який станеться днями, і будемо аналізувати, зокрема, його цікаво, що ж диктатор там нового чи старого нам розкаже. Пане Олексію, дякую нічого вам. Нічого нового точно не буде, да. От якраз і прогноз. Дякую за зустріч із вами, дякую, що долучилися. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, в ефірі «Апостроф ТВ».